так души. Чому? Бо я не той, хто тобі потрібен. Я не той, я не той. Я не той, хто тобі потрібен. Я не той, хто потрібен насправді. Хто потрібен насправді. А коли ніч моє кріє місто, та ти побачиш, так я гарно танцюю. Я подарую черакера міста, Чому? Бо я не той, хто тобі потрібен. Я не той, я не той. Я не той, хто тобі потрібен. Я не той, хто потрібен насправді. Хто потрібен насправді. Потрібен, я не той, хто